цієї ночі таки трохи дісталося Київщині. І от зараз уже з'являється відео, що відбувається саме на Київщині. От відомо, що уламок чи то шахет влучив по промисловому якомусь об'єкті. І зараз стовп диму видно за багато кілометрів від цього підприємства. І от пожежники, рятувальники працюють на місці події. Наразі, на щастя, без постраждалих, без жертв. Але от бачимо цей стовп диму, тобто відомо, що от дійсно таке якесь влучання відбулося. Наразі до гасіння вогню навіть залучили пожежний потяг, тому що палає все ж таки, як бачимо, сильно. І от рятувальники від самого ранку працюють на місці події і намагаються ліквідувати цю пожежу. Ну от, окрім того, від Міненерго вже є також коментар про те, що все ж таки атакували росіяни цієї ночі енергетику. І, на щастя, цієї ночі, оскільки все було практично відбито, під час цієї російської атаки об'єкти енергетики не були уражені. А от те відео, яке ми щойно з вами бачили, із Київщини, це, власне, промисловий об'єкт. І от уже там рятувальники зараз працюють і намагаються ліквідувати пожежу і всі наслідки, які зараз ось там от відбуваються. Що саме це за промисловий об'єкт, невідомо. Звісно, що ніхто цю інформацію не розголошує. Але от бачимо, що все ж таки рятувальники на місці, ліквідація наслідків триває і, сподіваємося, найближчим часом вдасться повністю припинити той вогонь, який охопив це підприємство після ракетної шахетної атаки вночі. Що ж, і нагадуємо, що вчора у нас фактично минув рік, рівно рік від того дня, коли росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію, а саме греблю Каховської ГЕС, і в такий спосіб затопили низини Дніпра, багато українських населених пунктів, особливо на лівому березі Дніпра, на Херсонщині, постраждали від цього удару. Згадував про ці події президент Зеленський. Вчора у соцмережах президента з'явилися якраз кадри, ці страшні кадри, коли ми зранку прокинулися і от побачили якраз ці страшні наслідки прориву греблі, як вода просто таки хвилями, валом таким накочується і на Херсон, і на міста лівобережжя Херсонщини. Знаємо, що постраждали дуже багато місцевих мешканців, причому достеменну картину на тимчасово окупованих територіях до кінця так і не вдалося встановити, оскільки росіяни приховували наслідки підтоплення багатьох українських міст, якраз у тимчасово окупованих українських міст, де мова і про Голу пристань, і про Олешки, і про прилеглі села до цих міст, які накрило хвилою води. Якщо в Херсоні і на правому березі ситуація була загалом контрольованою, оскільки українська влада оперативно провела евакуацію людей і, власне, рятували тих, хто опинився тоді у пастці через підняття води, то на лівому березі все виглядало набагато тяжче. Ну і також є такі попередні оцінки щодо збитків внаслідок цієї трагедії, адже рік уже минув, вдалося підрахувати такі більш далекосяжні наслідки цієї біди. Справді, вчора з'явилися такі перші цифри, насправді вже багато цифр звучали, але власне перший заступник голови Державної екологічної інспекції України Дмитро Заруба вчора повідомив про те, що шкоду довкіллю від підриву попередньо цієї Каховської ГЕС становить близько 78 мільярдів гривень. І це тільки попередні такі оцінки, тому що, звісно, що ми чекаємо на деокупацію для того, аби можна було розрахувати усі ці збитки у повній мірі. Тобто те, що ми зараз бачимо на кадрах, те, до чого маємо і доступ до інформації, це можна зараз оцінити мінімум у 78 мільярдів гривень. Можемо лише уявити, яка це величезна сума. І це, нагадаю, знову ж таки, це фактично без доступу до постійної інформації і без можливості поїхати на тимчасово окуповані території і оцінити все ж таки справжні наслідки цієї катастрофи і трагедії. І от каже заступник міністра, так, що найбільшої шкоди якраз зазнали території, які розташовані на лівому березі Дніпра. Таких територій 60%, а зараз якраз от значна частина їх перебуває тимчасово в окупації. Тож такі от цифри були вчора вперше озвучені. 78 мільярдів гривень потрібні для того, аби відновити те, що ми бачимо, залишилося після жахливого терористичного акту росіян. І от це тільки такі попередні оцінки. А що ж насправді там буде, наскільки насправді оцінять, ця сума може значно збільшитися, буде вже відомо після того, коли сили оборони звільнять ці тимчасово окуповані території. Це територія, власне, колишнього Каховського моря або Каховського водосховища є фактично зараз полем бою.
Там працюють і з лівого берега російські окупанти, їхні диверсійні групи, скажімо так, діють, і їм потрібно протидіяти. Бачили ми щойно кадри від наших прикордонників, які захищають нашу землю там на лінії фактично зіткнення, і ця лінія проходить фактично от по території вже знищеного росіянами Каховського водосховища. Бачимо, що природа бере своє, і тепер зелене море верб, які проросли на цьому місці, вже фактично вкрило водну гладь і територію колишньої водойми величезної Каховського моря. Звичайно, докорінно змінився і стиль життя, і трип життя от багатьох місцевих мешканців, які проживали там, і ясно, що лише після повної деокупації нашого півдня Херсонщини можна буде приймати якісь комплексні рішення стосовно того, як далі бути із Каховською ГЕС, Каховським водосховищем, чи відновлювати його, чи залишати усе так, як є, і працювати вже у новій, скажімо, реальності і дійсності.